Півтора роки батьки Володимира Вереша чекають на покарання для винних у смерті їхнього сина. Судові засідання тривають одне за одним. Проте ніхто досі не покараний. Суди вже тривають рік і 5 місяців. Я, як і говорила раніше, буду наполягати, що це не було вбивство однієї людини, а це було групове вбивство. Нагадаємо, Володимир загинув під час бійки, у ході якої заступився за своїх друзів. Вона стала для нього фатальною. Сьогоднішнє засідання мали розглядати результати експертиз, проте до суду вони так і не надійшли. Одну із них можуть провести тільки в 2020 році. Через такий довгий термін потреба у її проведенні зникла. А стосовно клопотання щодо доступу до роздруківок телефонних дзвінків учасників справи, то вони мають бути на наступному судовому засіданні. Зараз відклали на 14 червня о 10-й годині і будемо чекати експертизи і роздруківки телефонних розмов. Батьки вбитого сподіваються на справедливе покарання для винних у смерті їхнього сина і мають надію, що судова тяганина найближчим часом закінчиться.